Привіт, хлопчики і дівчатка! Мабуть, ви точно чули від дорослих, що треба часто мити руки. Зараз це особливо актуально. А чому воно так? Спробую вам розповісти казку про таку ситуацію. Колись дуже давно жив один хлопчик, і він страшелезно не полюбляв мити руки. От просто не хотів мити, і все. Як мама заставить його з милом вимити, ой, це вже сльози, плачі. Ой, що з ним батьки намучились. Якось мама вже не знала, як його так навчити мити руки, і каже: ну добре, все, я дозволяю тобі більше руки не мити. І як хочеш, то не мий, все. Хлопчик зрадів, думає, оце тепер почнеться життя, ніякі руки мити не треба. Цілий день він гуляв з друзями, розважався і брав до рук все-все-все підряд. Десь там до огорожі доторкнеться, з кимось поздоровається, собачку погладить, а потім котика. Так він все-все-все-все, що бачив, чіпав, а рук не мив. Ввечері прийшов додому, смачненько повечеряв, взяв до рук хлібчик, як ви розумієте. І що потім було? Ай-яй-яй! Як почав у нього боліти живіт, страшне просто якесь лихо. Болів нестерпно! Мамо, мамо, допоможи! А мама каже, а треба було руки мити, тоді би животик не болів. От для чого це потрібно. Добре, я все зрозумів. І відтоді хлопчик мив руки з милом кожного дня, коли це було потрібно. От тільки щось там погладив когось, якусь тваринку, щось там почіпав брудне, відразу руки мити. І тоді більше його вже ніколи животик не болів. І ви пам'ятайте, руки треба мити і робити це якісно та з милом. Така в мене сьогодні історія. Ну а далі ще бабуся Ольга щось цікавесеньке для нас підготувала. Добрий вечір, дорогі діточки! Добрий вечір! Низько ми вам розкажемо українську народну казку про Билину і Воробчика. Росла собі далеко в полю єдна Билина. Биль. Єдна биль уросла в полю. Сів раз на неї Воробок і просить ту биль обув на колесала Воробка. А Билина не дуже в то хоче. Не буду я тебе, каже, колесати. Воробок ся розсердив і повів, що він зажене кис, обійзіли ту биль і не буде її на цьому світі. Пішов до кис, кози ся відказали іти їсти биль. Далі він пішов, оби Билину погризли вовки. Вовки не хотять гризти биль, розсердилися і пішли гет від баби. А Воробок лим ходить, воює. Воробок розмірігувався та й кличе стрільця, убив вовка. Стрілець відказався, а Воробок каже, я на вас напущу гінь. Пішов до огня, огінця теж відказав. Наче він ще і огінь пужити, ось нажене воду. Вода тя загасить, люди тя більше частувати не будуть. Вода ся теж відказала. Пак пішов він до вола. Обув він упив у шитку воду, і бо люди не мали ще і від води хосе. Усі ся від нього відказали, і пішов він до дуба, і свого ся він допив. І попросив він дуба, бо пішов вола бити. Раз ся дуб відказав, но айбопак каже, що зажене на нього черваки обого грозли. Обо дуба гризли черваки. Но коли вже покликав Воробок на дуба черваки, пойте дуба точити, дуб не хоче вола бити,
віл не хоче воду пити, вода не хоче огінь гасити, огінь не хоче охотників палити, охотник не хоче вовка бити, вовк не хоче кози душити, кози не хочуть билину гризти, билина не хоче воробка колосати. Верлися черваки до дуба, дуб до вола, віл до води, вода до огня, огінь до охотника, охотник до вовка, вовк до кіз, а козу до билини. Билина ся напудила і зачала воробка колосати. Та ще й люди думавуть, що й до тепірка, коли що на того воробка. Нигде страх не був нікому помочником. А пустий воробок узяв страхом і добився того, чого він хотів. Бо людися, бо то тися всі, і звірі, і дубу, всьося напудило, і зато він ця добив своїм страхом. Добру нічку, ангелика-хранителя вам всім, па-па! Добру ніч! Все, мої хороші, буду з вами прощатись. Солодких вам снів, мої любі! До наступних зустрічей!